Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко і про події п'ятниці. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. В Україні оновили карантинні зони. До червоної потрапив Царичанський район Дніпропетровської області. На порозі холодів. У Дніпрі перевіряють, як готові автобуси до роботи взимку. Заберуть гроші в Держказначейство чи ні? Це питання номер один у сфері охорони здоров'я. Передноворічний сюрприз медикам приготував Мінфін. Дозволили змінювати по батькові. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Змінити Сергійовича на Дмитровича можна буде із 16 років. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині за минулу добу ще 415 нових випадків коронавірусної хвороби. Такі цифри наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Традиційно найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом на Дніпропетровщині 17014 підтверджених випадків COVID-19. Одужали 7053 мешканці області. В Україні зафіксована рекордна кількість смертей за добу – понад 200. Натомість більше ніж 10 тисяч пацієнтів одужали. Про це кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Через ріст захворюваності і заповнюваність ліжок у МОЗ почали говорити про посилення карантину. А ось введення чорної зони із жорсткими заборонами називають фейком. Мене дивує, в якою швидкістю в нашій країні розповсюджуються такі фейки. Таке не обговорювалось, ніяких чорних зон ніхто не пропонував запроваджувати. І в мене прохання до людей, які розповсюджують в такий спосіб такі фейки, таку нісенітницю, краще розповсюджуйте ту інформацію, яка відповідає дійсності. Коло звужується. В Україні оновили карантинні зони. До червоної потрапив Царичанський район Дніпропетровської області. Про це повідомив міністр Олег Немчинов. Дніпро і решта населених пунктів області, як і раніше, залишаються в помаранчевому секторі. У червоній зоні обмежується робота громадського транспорту, забороняється відвідування навчальних закладів, музеїв, театрів і кінотеатрів. Закриваються ТРЦ, кафе, ресторани, магазини, крім продуктових. До червоного рівня епідемічної небезпеки Національною комісією ТЕБ та НС віднесено 198 адміністративних одиниць з 23 областей нашої країни. Це на 86 більше, ніж було попереднього тижня. Зокрема, в нас всі 28 адміністративних одиниць Житомирської області і 31 адміністративна одиниця Полтавської області відносяться до червоного рівня епідемічної небезпеки в зв'язку з тим, що в них 5 днів поспіль перевищує показник заповненості ліжок, відведених для надання медичної допомоги хворим з коронавірусною хворобою, перевищує 75%. До коронавірусної пандемії додається і грип. Медики кажуть, з приходом холодів ризик підхопити гостре респіраторне захворювання зростає в рази. У Дніпрі пік хвороби припадає на січень-лютий, розказали в департаменті охорони здоров'я Дніпровської міськради. За минулий тиждень до медустанов звернулись понад 3 тисячі пацієнтів з ознаками гострого респіраторного захворювання. На сьогодні поки що жодного випадку грипу у Дніпрі не зареєстровано. Але вже зараз варто подумати про вакцинацію. Щеплення показане людям, групи ризику та тим, хто контактує з великою кількістю населення та медпрацівникам. Якщо людина бажає придбати вакцину за власні кошти, вона також повинна спочатку звернутися до свого сімейного лікаря, узгодити час проведення вакцинації. Лікар повинен її оглянути, підтвердити, що на даний час відсутні протипокази. Після цього людина купує вакцину і в кабінетах щеплень проводиться вакцинація.
ризиків немає. До кінця 2020 року для серйозного ослаблення гривні немає причин, вважає міністр фінансів України Сергій Марченко. За його словами, для Мінфіну курс гривні до долара США – виключно технічний показник, який використовується для бюджетних розрахунків. Немає і макроекономічних чинників для істотної девальвації. Але через пандемію COVID-19 прогнозувати коливання гривні складно, наголосив міністр. Заберуть гроші в казначейство чи ні? Сьогодні це питання номер один у сфері охорони здоров'я. Передноворічний сюрприз медикам підготував Мінфін. Відомство хоче зобов'язати всі лікарні, центри сімейної медицини та інші медзаклади, яким оплачує послуги Національна служба здоров'я України, тримати кошти виключно на казначейських рахунках. Зараз же установи мають право обирати будь-який банк. НСЗУ проти. Не погодили цю ініціативу і в МОЗ. Чого побоюються медзаклади та як це може позначитися на їхній роботі у наступному сюжеті. Правила гри змінюються, каже директорка обласної реабілітаційної лікарні Інеса Шевченко. Вони тільки починають пристосовуватися до нових реалій медичної реформи, бо ж фінансування від НСЗУ залишається невеликим, а в паперах, що регламентують діяльність, і досі чимало невідповідностей. Проте не встигли оговтатися, як черговий сюрприз. Тепер від Мінфіну. Відомство підготувало проєкт постанови і хоче, аби всі свої кошти лікарні зберігали виключно на казначейському рахунку. Медична спільнота проти. Це для того, чтобы медицинскими деньгами латать дыры в бюджете. Вот и нашли способ. Деньги НСЗУ, которые являются заработанными лечебными учреждениями, закрепить их за казначействами и использовать по усмотрению, но уже не лечебных заведений. А если бы деньги у нас в казначействе был открыт счет, и мы могли распоряжаться деньгами, так как мы распоряжаемся ими сейчас, то мені все одно, це лежить в комерційному банку наші гроші чи в казначействі. У Нацслужбі здоров'я кажуть, один з основних принципів медреформи – медзаклади стають незалежними і самі вирішують, як розпоряджатися заробленими грошима. Тобто, скільки послуг за контрактом з НСЗУ надали, скількох людей пролікували та обстежили, стільки отримали. Витратити можуть на премії, нове обладнання або ремонт. А казначейський рахунок – це не своєчасні виплати та ризик для медзакладів втратити кошти. Функціонування єдиного казначейського рахунку забезпечує, зокрема, залучення на поворотній основі коштів, що розміщені на ньому, для покриття тимчасових касових розривів місцевих бюджетів, Пенсійного фонду України та для надання середньострокових позик місцевим бюджетам. Така можливість залучення коштів надавачів медичних послуг матиме негативний вплив на імідж змін, що здійснюється у системі фінансування сфери надання медпослуг, та не сприятиме подальшому розвитку реформи. І ще одне. Наприкінці фінансового року кошти медзакладів, які вони мають на рахунках в банках, там і залишаються. Із казначейства ж усі гроші повертаються до держбюджету. Юристи однозначні. Проєкт постанови Мінфіну – це втручання в господарську діяльність установ. Зараз надавачі медпослуг, які укладають угоди з НСЗУ, керуються господарським кодексом і можуть відкривати рахунки у будь-якому банку. 43 стаття бюджетного кодексу говорить нам про те, що в казначействе обслуживаются только державный бюджет и местные бюджеты. Средства НСЗУ не есть державним бюджетом. Це окремі кошти, які ми отримуємо за надану послугу. Відзначимо, Мінфін має намір зобов'язати обслуговуватися через Держказначейство не лише всі лікарні і центри сімейної медицини, яким платить НСЗУ, а й аптеки, що працюють за програмою «Доступні ліки». Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вибори у Дніпрі. Сьогодні координатор громадянської мережі «Опора» Вадим Головченко, який був присутній на засіданні міської територіальної виборчої комісії, озвучив результати виборів на посаду міського голови. Лідер перегонів – чинний мер Борис Філатов. Його підтримали понад 45% виборців. Найближчий його конкурент – лідер громадської сили Загід Краснов. Його результат – майже 13%. Оскільки не один з кандидатів не набрав понад 50% голосів, 22 листопада в Дніпрі пройде другий тур виборів. У бюлетені буде два прізвища. На порозі холодів у Дніпрі перевіряють, як готові автобуси до роботи взимку. Перевізники мають перевзути автівки, замінити ущільнюючі елементи на дверях, вікнах і люках, перевірити роботу опалювальних приборів. Транспортний департамент міськради розпочав інспектування з Успенської площі. Які недоліки виявили, знає Дар'я Пшенична.
Зима на носі. До холодів починають готувати і транспорт. Перевізник Петро Кириленко запевняє, його автобуси вже в очікуванні випробувань холодом і снігом. Вже проведена та сама робота з отопителями, резина замінена на машинах. В принципі, машини готові в зимі. У нас вони на газу працюють, так що такого плану колапсу не повинно бути ніяких. На слово повірити можна, але краще побачити на власні очі. Спочатку комісія проводить ревізію у великих автобусах 115-го маршруту. Дивиться, наскільки щільна ізоляція. Одним із факторів, откуда може дути, це форточка. Ми перевіряємо, от вона працює нормально, все, тобто якби плотно йде, де-то, ну, якби нічого не дує. Однак за плюсом ось і мінус. Следующий уплотнитель елемент знаходиться на вхідних дверях. Тобто ми перевіряємо плотність посередині, да? Тобто по бокам. Ось тут вот я вже наблюдаю незначительний, як би, от бачите, зазорчик. Посередині нормально, ну, от как бы внизу вижу щель теж. От цього не повинно, от цих щелей бути не повинно. Автобуси перевіряють за трьома критеріями – опалення, гума та ізоляція. 22-й маршрут – не виключення. Да, то все плотно, нічого не шатається, не телепається, все прикрито, отлично. Да? Следующий елемент – це люк, перевіряємо, як він відкривається. Работает нормально. В ідеалі температура в салоні має бути плюс 18, каже водій Сергій. Демонструє, як працює система опалення. Включена печка на гарячу воду. От положення вверх. На обох стекла. От, чувствую хорошо. От верх-низ. І ноги дують хорошо, дують так, що мене сносять. Такі перевірки проводять для того, аби забезпечити комфорт пасажирам та уникнути колапсів на дорозі взимку. У випадку виявлення несправності автобус рекомендують зняти з маршруту до усунення недоліків. Передзимові перевірки пройде весь міський транспорт, акцентують у профільному департаменті. У перевізників чіткий дедлайн підготовки автівок до холодів – до 16 листопада. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до радіодиктанту Національної єдності. За традицією його проводять у День української писемності. Цьогоріч диктант писатимуть вже в 20-те. Аби підготуватися, організатори радять читати твори популярних письменників та звертати увагу на пунктуацію. Ті, хто напише без жодної помилки, отримують у подарунок набори книжок. Диктант розпочнеться 9 листопада о 9-й. Читатиме його акторка Рима Зюбіна. Трансляція на українському радіо, Радіо Культура, UA першому та 24 регіональних каналах. Написаний текст можна сфотографувати та протягом доби відправити на електронну пошту Українського національного радіо. Результати диктанту оголосять упродовж 1-2 місяців. Дозволили змінювати по батькові. Відповідний закон на днях ухвалила Верховна Рада. Він почне діяти із січня 2021 року. Змінювати по батькові можна буде з 16 років, а якщо є згода батьків чи піклувальників, то із 14. Зараз можна міняти лише імена та прізвища. Чи користуються цим правом мешканці Дніпропетровщини? І чи складна ця процедура? Про це у наступному сюжеті. Вже за кілька днів Костянтин отримає документи з новим прізвищем – Валенте. Разом з мамою кілька років тому хлопець переїхав з Луганська до Дніпра. Навчається в Полтаві, опановує іноземні мови, але попри все мріє стати музикантом. На шляху до творчої кар'єри вирішив зробити перший крок. Щойно йому виповнилося 18, змінив прізвище. Обрав таке, як у прадіда. Це справжнє прізвище мого прапрадіда. І я би був би в Валенте, якщо б не прийшли до влади більшовики, та не було потрібно змінити прізвище. Свідоцтво про зміну прізвища у Костянтина вже в кишені. Мешканці Дніпропетровщини цього року змінювали імена та прізвища 809 разів. Причини різні – реєстрація браку, його розірвання або усиновлення. Сама ж процедура, запевняють фахівці, нескладна та й коштує копійки. Перший раз доведеться заплатити всього 5 гривень, при повторній зміні – 51.
Заявник звертається з пакетом документів до органів ДРАЦ. Орган ДРАЦ направляє запит до органів поліції. Органи поліції в разі видачі позитивного висновку, орган ДРАЦ готує свій позитивний висновок, перевіряє. І у заявника є 3 місяці на те, щоб скористатися цим висновком та змінити прізвище, ім'я або по батькові. Вже з наступного року громадяни України зможуть змінювати не лише імена та прізвища. Верховна Рада дозволила обирати навіть по батькові. Відповідний законопроєкт ухвалили 3 листопада. Зараз це можна зробити тільки у випадку, якщо батько вирішив змінити ім'я. А от з наступного року – з будь-яких інших причин. Прийнято законопроект Верховною Радою, який вносить зміни до Сімейного кодексу, Цивільного кодексу, який дозволяє, якщо буде підписаний президентом, не буде ветований, дозволяє змінювати по батькові з 16 років або з 14, якщо є згода батьків, будь-з яких там підстав, не тільки якщо батько змінив ім'я. Новонароджених цієї осені дівчаток на Дніпропетровщині найчастіше називали Варвара, Марія, Мілана та Єлизавета. Були рідкісні імена – Сіяна, Ліана, Ясна. А от хлопчикам здебільшого давали ім'я Артем, Демит, Марк, Роман. Серед незвичних – Довбер, Христофан та Нікодим. Костянтин Валенте переконаний, ім'я та прізвище може позитивно позначитися на долі. Головне, що подобалося власнику та не провокувало образ. Магічну силу свого нового прізвища, каже, вже встиг відчути. Мене вже позвали на телевізор, тільки за мою фамілію. Сподівається, далі буде. Його прізвище незабаром з'явиться на концертних афішах, і будуть гастролі та насичене концертне життя. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Взялися за справу. У Кам'янському почали реалізовувати проєкти, які перемогли в бюджеті участі. На цьогорічному конкурсі кращими стали зо 20 ініціатив городян у різних галузях – соціальна сфера, інфраструктура, екологія, IT, медицина. Більше про це знає наша Вікторія Вахрушина. Здравствуйте, дети! Сьогодні ми вам розкажемо, як потрібно правильно переходити дорогу, коли в центрі перекрестка стоїть регулювальник. Це один з проєктів переможців цьогорічного бюджету участі. Дитячий майданчик для вивчення правил дорожнього руху, який облаштували поруч із 44-ю школою. Школярі у захваті, адже вивчають правила дорожнього руху з перших класів. Кажуть, тепер є можливість проводити і практичні заняття. Ми ведемо цей проєкт з 5-го класу. Розказуємо всім ученикам правила дорожного движения, что означают знаки и так далее. Но сейчас это стало намного проще, поскольку появилась эта площадка. Автоматичні світлофори, знаки дорожнього руху та розмітка. На такій імпровізованій дорозі проводять класні години учні. Директорка школи зазначає, таких майданчиків має бути більше, аби кожна дитина змалку знала, як поводити себе на дорозі. З дітьми скільки не повторяй правила, але все одно десь в місті відбувається нещастя, десь попадають під машину, неправильно переходять дорожну проїжджу частину. Тому об цьому потрібно говорити і повторяти. Чим більше, тим краще. Ще один проєкт бюджету участі у дворі 5-го мікрорайону. Тут встановили 2 ігрові майданчики для дітей. Автор проєкту каже, ідею підказало саме життя. Коли ми бачимо, що дуже багато дітей приходять, а їм не вистачає місця, де гуляти, було пару там, один маленький комплекс був на одну горку, але цього явно не вистачало. Зараз набагато більше стало, і ми бачимо, що дітям цього достатньо. На майданчику гірки, канати, драбини. Мешканці району в захваті від нових гойдалок. Кажуть, можуть відпускати дітей на прогулянку та не хвилюватися за їхню безпеку. Очень была нужна эта площадочка, 2 этих комплекса, потому что деткам действительно негде было у нас гулять. Во дворах уже советские были, разрушенные все, то есть убитые, забытые. Вот, поэтому спасибо большое. Цьогоріч у бюджеті участі перемогли за 20 проєктів, реалізували вже 4. Закупили концентратор та кисневий респіратор до реанімації 7-ї лікарні. Провели фестиваль змагання з аматорської рибалки «День юшки». У департаменті економічного розвитку Кам'янської міськради кажуть, найближчим часом сподіваються реалізувати ще 16 проєктів. У 2021 році планують збільшити бюджет конкурсу до 5 мільйонів гривень. Люди фізично до нас приходили, звертались, подавали там свої заяви, як саме вони бачать наступну трансформацію правил бюджету участі і взагалі всього процесу. Зараз ми узагальнюємо всі пропозиції отримані, готуємо проєкт рішення міської ради, де будуть викладатися правила в новій редакції. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». З
Скіфи, козацтво, Петриківський розпис, Катерина та князь Потьомкін у Дніпрі презентували альманах «Катеринослав на Кільчені. Історія зниклого міста». Та музичний кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». Альманах присвячений розкопкам забутого міста. А в кліпі хореографи відтворили історію краю за допомогою танців. Деталі у нашої Марії Трибушенко. У Дніпрі презентували альманах «Катеринослав на Кільчені. Історія зниклого міста». Він став результатом археологічних розкопок на околиці Новомосковська, які тривали влітку протягом 3 тижнів. Вчені вважають, що саме звідси розпочало свою історію сучасне Дніпро. Документи з історії цього міста вдалося відшукати в Москві, в Петербурзі, в російських архівах. Це великий пласт історії нашого краю. Місто існувало 7 років. Це перше губернське місто. І, на жаль, от до початку археологічних досліджень минулого року існували тільки документальні і картографічні матеріали. За мотивами альманаху зняли танцювальний кліп. У відео відтворені історичні періоди на теренах Дніпропетровщини від скіфів до сьогодення. Постановниця хореографії розповідає, для зйомок спеціально пошили костюми, а хореографам довелося подорожувати областю. Я подивилася фрески, які зображали їхній побут, і фрески, які зображали музичні інструменти скіфів, і прочитала про них досить багато. Це були іронезичні кочеві племена, тому я зробила синтез грузинського танцю, східного танцю і те, що сама моя уява мені підказувала. Автори проєкту кажуть, у такий спосіб прагнули привернути увагу містян до історії краю. Про область з документальними зйомками і розповідями дикторів цього багато, а в танці ще ніхто не робив. Переглянути кліп можна у соцмережі. Марія Трибошенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Три срібла і 3 бронзи. З таким здобутком повернулися додому дніпровські спортсмени з бойового самбо. Чемпіонат України пройшов у столиці. Загалом на турнірі за медалі боролися понад 200 учасників – від юнаків до дорослих. Із дніпровськими самбістами зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 13-річний Денис Лушпаєв із Дніпра займається змішаними єдиноборствами тільки рік. На всеукраїнські змагання з бойового самбо хлопець поїхав вперше і повернувся не з порожніми руками. Він здобув бронзову медаль у ваговій категорії до 68 кілограмів. Бой за 3-е місце, я побіді по очкам, пішов повний бой, просто виграв по очкам. Мені головне мати хороший характер, мужський характер, щоб виходити на бой і не боятися. І, звісно ж, мати техніку. Найголовніше – це воля к побіді. А ось його ровеснику і одноклубнику Дмитрові Лебідю трохи не вистачило до чемпіонства. У ваговій категорії до 52 кілограмів він виборов срібло. Окрім змішаних єдиноборств ММА, він займається дзюдо. Хлопець розповідає, ці види спорту схожі, і щоб перемогти в бою, має значення спортивний інтелект. В першу чергу володіти інтелектом, так як ти ж не бачиш, просто там зробиш там двоєчку і одразу далеко. Там суперник теж чоловік, і тобі треба предугадувати його удари, підстраюватися під нього. Вдома у самбістів немає часу на відпочинок. Знову щоденні тренування. Працюють і над своїми помилками. Юні спортсмени старанно виконують тренерські завдання. Хлопці хоча і завоювали нагороди, але ще повністю не реалізували свій потенціал. На це знадобиться не один рік повсякденних і наполегливих тренувань, стверджує наставник Олександр Сокол. Цю школу треба пройти, тому що всі наші іменитые спортсмени починали именно з цих видів спорту. Ізначально було у всіх бойове самбо, а вже потім всі перейшли в ММА. І тому це все одно. Все в одно, що потім виліться в один великий результат. Наразі спортивний сезон для цих юнаків вже завершений. Тепер вони готуються до нових стартів, які відбудуться вже у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Бажаю цікавих вихідних та позитивних емоцій. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Не перемикайте канал. Побачимось.